Доброго вечора. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» готова підбити інформаційний підсумок вівторка, 23 червня. В студії ведуча Світлана Поробок. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Сьогодні у випуску ви побачите. Патрульна поліція провела рейд з дотримання санітарних вимог у громадському транспорті Хмельницького. Дошкільний навчальний заклад на 120 дітей планують відкрити в мікрорайоні Лезневе Хмельницького. Африканських мармурових сомів вирощують на аквафермі в Теофіпольському районі та виготовляють з них ковбасу. 9 адміністративних протоколів склали патрульні за порушення протиепідемічних обмежень в обласному центрі. Це недотримання маскового режиму, обсервації, робота кав'ярень з порушенням карантинних вимог. Про це розповіла старша інспекторка прес-служби управління патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк. За її словами, сьогодні патрульні здійснювали контроль за дотриманням карантинних вимог у громадському транспорті Хмельницького. Чи зафіксували порушення під час перевірки, бачив мій колега Михайло Жила. На зупинці дитячої лікарні в обласному центрі працівник патрульної поліції заходить в тролейбус, котрий слідує за маршрутом 7А. Доброго дня, всі дотримуємося карантинних заходів, маска. Стоячих немає. Порушників правоохоронці тут не виявили. Контролер тролейбусу, що слідує за маршрутом 7А, Оксана Петелько, каже, при вході до транспорту одразу нагадує пасажирам, що одягали маски. Попереджаємо, питайте пасажирів. Ми просимо, що вдягайте маски. Про карантинні обмеження знає водій 40-го маршруту Микола. Переконує, виконує їх. Ми дотримуємося, люди дотримуються масочного режиму, карантин, все розуміють. Сидячі місця тикано, щоб були сидячі місця. За словами пасажира 52-го маршрутного таксі Михайла, у громадських місцях він постійно носить маску. Ходимо постійно, і в магазини, і до магазину постійно маска. І в транспорті всі сидячі носять. І пасажири, і водії у громадському транспорті мають бути у масках або респіраторах, каже прес-офіцер патрульної поліції Роксолана Вавренюк. Відпрацювання по виявленню порушення норм карантину водіями та пасажирами громадського транспорту. А саме згідно постанови Кабінету міністрів, а саме внесення змін про продовження карантину до 31 липня, також внесені зміни про те, що дозволяється перевезення пасажирів визначену кількість технічним станом транспортного засобу, а також перевезення пасажирів у засобах індивідуального захисту. За словами Роксолани Вавренюк, за порушення карантинних обмежень посадовця можуть оштрафувати максимум на 170 тисяч гривень, громадян – на 34 тисячі. В основному це патрульні проводять профілактичні бесіди для того, щоб в першу чергу донести як водіям, так і пасажирам, що це в першу чергу їхнє здоров'я, безпека, життя, для того, щоб унеможливити зараження в громадському транспорті пасажирів, оскільки є дуже таке значне скупчення людей. За дане правопорушення передбачено відповідальність згідно статті 44 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення з накладенням стягнення на громадян від 17 до 34 тисяч гривень. Під час сьогоднішнього рейду порушень карантинних вимог у громадському транспорті патрульні не зафіксували, каже Роксолана Вавренюк. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, новини на Суспільному, Хмельницький. На Хмельниччині від COVID-19 одужало шестеро людей. Про це Суспільному розповіла директорка Департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, станом на цю годину зафіксовано в області 625 лабораторно підтверджених випадків інфікування коронавірусом. З них 49 у дітей, 101 у медиків. Нагадаю, за минулу добу на Хмельниччині зареєстровано 3 нових випадки зараження вірусом COVID-19. Один у Білогірському районі, 2 в місті Старокостянтинів. Від початку пандемії на Хмельниччині 497 осіб одужали, 15 людей померли. Найбільше хворих у місті Кам'янець-Подільський – 127, найменше в Полонському районі – 1 випадок. СІЗО розташовано в центрі Хмельницького. В Міністерстві юстиції планують перенести за межі міста. Така можливість є, але на неї наразі немає грошей, розповідає Суспільному міністр юстиції Денис Малюська. За словами посадовця, це може стати реальністю тоді, коли депутати Верховної Ради підтримають законопроєкт, що дозволить продавати в'язниці та СІЗО, які не використовуються чи знаходяться у поганому стані. Іноді мова може йти про сотні мільйонів гривень у продажу однієї установи, навіть заморожені, яку ми не використовуємо. Буде велика програма переносу слідчих ізоляторів з центрів міст на околиці або промислових частин. Питання тільки в коштах. Знову ж таки, прийме Верховна Рада відповідний законопроект, який дозволить нам продаж і зберігати 70% від продажу в спеціальному фонді будівництва і реконструкції. Імовірно, черга дійде і до міста Хмельницького.
Нагадаю, 20 червня Денис Малюська відвідав Хмельницький СІЗО у рамках пілотного проєкту надання платних послуг ув'язненим. Там відкрили камеру з поліпшеними побутовими умовами. Сучасний дошкільний навчальний заклад номер 2 «Соколятко» на 120 дітей планують відкрити 1 вересня в мікрорайоні Лезневе в обласному центрі. 17 червня рішенням сесії міської ради його офіційно затвердили. Про це Суспільному розповів заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. На будівництві побувала знімальна група Суспільного. Подробиці в сюжеті Лесі Боровець. Дитячий садочок у мікрорайоні Лезневе розпочали будувати у червні 2018 року. Згідно з проєктом, ввести його в експлуатацію планують до кінця серпня цього року, каже головний інженер фірми-забудовника Іван Кучер. Додає, нині повністю виконані всі зовнішні роботи. Наразі залишилося провести внутрішні. Зробили оздоблювальні роботи по другому поверху, закінчили всі плиточні роботи і виконуємо роботи плиточні по першому поверху. Електромонтажні роботи, монтаж розеток, включателів, робимо огородження сходинкової клітини. І робимо благоустрій території. Появу садочку у своєму мікрорайоні чекала Олена. Каже, планує восени віддати туди свого сина. Неабияк зраділа, коли почула, що до кінця літа мають відкрити у нас садочок. Він будується неподалік від нашого будинку, тому буде зручно водити сина до садочка дорогою на роботу. На будівництво садочку з міського бюджету надали 30 мільйонів гривень, які повністю освоїли, розповідає заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Каже, буде сучасний дитячий майданчик та стадіон на території закладу, тому ймовірні додаткові витрати на його облаштування. Ми закупили більш сучасне обладнання для дитячих майданчиків, і зараз відбувається коригування проєктно-кошторисної документації, буде проводитися додаткова експертиза, і після того ми вже зможемо подавати на сертифікат. На готовність об'єкту. Вже підведено газ, підведено централізовану каналізацію, йдуться переговори і готуються документи щодо приєднання до електричних мереж, закуплено вже обладнання на дитячі майданчики. У садочку, згідно з новими будівельними нормами, заплановане облаштування ліфта та пандусів. За проєктом, заклад розрахований на 120 дітей. З 1 вересня планують організувати освітній процес в садочку. Наразі формують списки бажаючих, розповідає виконуючий обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Надія Балабуст. Додає, наступного року планують відкрити електронну чергу. Ми плануємо відкрити там одну групу раннього віку, дві групи молодшого, дві групи середнього і одну групу старшого віку. Будемо найближчим часом оголошувати про прийом заяв у цей заклад освіти. І напрацювали списки тих діток, які бажають відвідувати цей заклад. Ну і, звісно, вже коли будуть сформовані остаточні списки, ми подивимося по наповнюваності груп і зможемо оголосити ще додатковий набір для тих, хто бажає із мікрорайону Лезневе, з інших мікрорайонів здобувати дошкільну освіту саме у цьому закладі. Поки що до садочку можна потрапити, написавши заяву про зарахування. Персонал до садочку повністю не сформований, каже Надія Балабуст. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Внаслідок негоди на Хмельниччині підтопило приватні домоволодіння. Рятувальники розчистили проїжджу частину від повалених дерев. Про це розповіла пресофіцер головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Марина Козак. За її словами, в селі Вишнівчик Чемеровецького району за допомогою пожежної автоцистерни, мотопомпи та пожежних рукавів відкачали 260 метрів кубічних води з криниць, підвалів та з подвір'їв домоволодінь. Внаслідок сильної зливи були підтоплені приватні домогосподарства в селі Вишнівчик Чемеровецького району, де надзвичайники 20-ї Державної пожежно-рятувальної частини відкачали понад 260 кубічних метрів води. На Львівському шосе в обласному центрі внаслідок сильних поривів вітру на легковий автомобіль впала гілка дерева. Рятувальники, які прибули до місця події, розрізали гілля та звільнили авто. В селі Бахматівці Хмельницького району на території будинку інтернату для людей похилого віку та інвалідів внаслідок сильних поривів вітру впало дерево на покрівлю господарчої будівлі. Надзвичайники за допомогою аварійно-рятувального обладнання розпиляли його на частини та розчистили покрівлю. Також рятувальники розчистили від повалених дерев дорогу державного значення, каже Марина Козак. На автодорозі з Житомир-Чернівці, поблизу села Ходорівці Кам'янець-Подільського району,
Внаслідок негоди впало два дерева на проїжджу частину і перекрило рух автотранспорту. Бійці 6-ї державно-пожежно-рятувальної частини за допомогою аварійно-рятувального обладнання оперативно розрізали та прибрали гілля і розчистили проїжджу частину дороги. Завтра, 24 червня, на Хмельниччині синоптики прогнозують короткочасні дощі та грози. Про це Суспільному розповіла завідувачка сектору метеопрогнозів Хмельницького обласного центру гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, погода впродовж тижня суттєво не зміниться. 24 червня атмосферні процеси на Хмельниччині залишаються активними. Короткочасні дощі, вдень місцями значний дощ, грози, вдень місцями град. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду, температура повітря, а вдень шквали 15-20 метрів за секунду, температура повітря вночі по області 13-18, у Хмельницькому 15-17 градусів тепла, вдень по області 21-26, в обласному центрі плюс 23-25 градусів. 25 червня невеликий короткочасний дощ очікуємо місцями. 26-27 погода без опадів. Без опадів буде і ніч 28-го, а в день прогнозуємо короткочасний грозовий дощ. Температура повітря впродовж усього періоду суттєвих змін не зазнає. Африканських мармурових сомів вирощують на акваферми в Теофіпольському районі. Це єдине підприємство Хмельницької області, де розводять таку рибу, каже начальник управління Департаменту розвитку промисловості та АПК області Вадим Конончук. За його словами, акваферми мають гарні перспективи в Україні, адже в Західній Європі саме штучно створених водоймах вирощують більше половини промислової риби. Який він африканський мармуровий сом і що з нього виготовляють на підприємстві села Волиця, дивіться в сюжеті. Африканський мармуровий сом схожий на європейську, але має й відмінності. Його звивисте тіло нагадує вугра, він має більше вусів, його м'ясо не має запаху та присмаку намулу. Тим більше в штучно створеному середовищі, каже рибоводтехнолог підприємства Олег Король. Ферма розрахована на вирощування за рік біля 200 тонн риби. Зі слів технолога, в сомів гарний апетит і вони швидко ростуть. За ці якості й вирішили в Волиці вирощувати саме їх. Рибовод годує дворічних сомів кормами, які містять рибне борошно, рослинний протеїн, пшениці, кукурудзу та натуральні вітаміни. Вода в басейні надходить чиста, зі свердловини, однак, розповідає технолог, має два ступені очищення – механічний та біологічний. Стороннім без засобів захисту заходити в приміщення не можна. Установка замкнутого водопостачання, ми не маємо ніяких хвороб, ми не маємо ніяких паразитів. І ця наша риба абсолютно гарно проходить лабораторію, всі тести, вона є екологічно чистою. За неповні півроку мармурові суми виростають до 2 кілограмів із малька. Його з ікри вирощують в інкубаторі цього ж підприємства. На облаштування акваферми, каже власник Василь Кравчук, витрачені мільйони, а коли настав час реалізовувати перші партії живого сома, покупців не було. Я чуть-чуть навіть трошки якби опустив руки, тому що риби ми виростили десь до 30 тонн, а її не забирали. І ми почали шукати якийсь вихід. Вихід знайшли в налагодженні переробки, каже підприємець. М'ясо сомів почали коптити гарячим та холодним методами, маринувати в пряному розсолі та виготовляти два види ковбаси – рублену та із фаршу. Готову продукцію почали купляти, а власник, каже, замислився над виходом на європейський ринок. Україна не повинна бути сировинним придатком, а переробляти свою продукцію. Потужності цього виробництва розраховані для виходу на великі ринки, в тому числі країн Західної Європи. Такі акваферми в Україні з'явилися відносно недавно, але мають великі перспективи, розповідає начальник управління Департаменту розвитку промисловості та АПК області Вадим Конончук. Стосовно саме цієї акваферми, то з його слів продукція знайде свого покупця. Перспективу не мають. Є категорія людей, яка зможе собі дозволити споживати в їжу більш такі цінні види риб. У нас вирощується короб як культурна риба, але в багатьох країнах вона рахується як дуже цінною рибою. Це можна на цьому заробляти, чому не працювати? Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 20:30, тож я з вами не прощаюся.